мне рассказывал, что он для Ивана нужен телеметрист, вот мы симулятор снимаем вам. Це така програма, яку ми почали розробляти в університеті. Виглядає її вона ззовні приблизно так. Програма з сфери автоматизації проєктування діагностики цифрових пристроїв. І на даному етапі розробки це є моделювання логічних елементів. Це є логічний рівень моделювання. І програма дозволяє складати різні логічні схемки з елементів типу і, та, не, або, дивитися цей результат, що відбувається з теми, і виконувати якісь роботи до цього. І програма, звідки вона з'явилася, в університеті в нас читається писок архітектури ЕО, де ми користуємося подібними програмами, і ми вирішили написати альтернативу і чуть покращити те, що було. Бо там були певні недоліки в самій роботі програм, і програма, яку користується в університеті, вона є закритою відповідно університеті, або якісь або кошти, щоб закупляти. Тут ми вирішили написати щось своє рідне університетське, яке дасть можливість його реалізувати, і досить те, що потрібно, і ним користуватися. Програма використовується інтерфейсним підхідом моделювання, тобто користувач може собі з бачимо з панелі перенести елементи, скласти їх, з'єднувати і дослідити якусь там модель. Ми прямували до якоїсь універсальності, тобто, щоб це було дослідження будь-яких пристроїв, які собі користувач складе, а не якоїсь певної певного пристрою, бо є багато способів моделювання, які дозволяють тільки в рамках якихось близьких скласти моделі, їх подосліджувати, запрограмувати, скомпілювати, тоді подивитися. А тут такий більш описовий і ширший підхід до моделювання. Сама програма написана на мові Java з використанням як основи NetBeans Platform. Тобто каркасу, який дає вже готові ці всі віконечки, кнопочки, панелі, щоб не тратити час на розробку велосипеду, а робити власне свої речі. Як ми взагалі організовували розробку проекту? Бо ми почали в команді з трьох людей і треба було якось організувати, щоб ми не звалилися в тому самому коді і ділили розробку, щоб час був використаний максимально ефективно. Проаналізували різні системи організації робочого потоку зі страхом різних і вибрали Canva, власне, як такий підхід від Toyota і Ліка. Чого саме Canva, бо у нас не так багато, у нас всього троє, і ця система дає можливість ефективно використовувати там розподілені там доволі великі завдань на декількох людей, щоб швидко виконувати досягати результату. Використовує такі ресурси, як Trello, така власне дошка завдань, доволі має зручний інтерфейс, можна приєднувати файлики, все, що потрібно, все на місці. З версії контроль версії використовували розподілену систему контроль версії Git, яка зараз власне працює, дала нам те, що треба після різних звернень і Меркуріалів. І власне ресурс, який дає інтерфейс хороший і засоби для того, щоб можна було швиденько переглянути, це GitHub, яку ми використовували. Тут власне адреса програми, де можна власне її стягнути, теж приєднатися до процесу розробки. Саму організацію даних між команді дотоїстів, якими моделі розробляли, чи ці самі наші курсові майстерські роботи, описи алгоритмів, щоб можна було між собою їх переглянути, перечитати, тому використовували до цього Google Drive, де гарно собі поскладали це по папках, поділилися правилами між собою, що дало нам, власне, ми теж таку собі кишеньку чи місце, де можна було зручно обміняти собі місцеї. Це щодо організації розробки. Тепер стосовно самої моделі. Тобто, при підході до розробки програми, на самому початку, ми задалися питання, що нам потрібно, що програма повинна робити. І такі, от, власне,
речі, які в першу чергу, це те, що схема повинна можна додавати елементи, ну, схема можна додавати елементи, забирати, це само зрозуміло, приєднувати їм з собою, запускати схему, дивитися кінцевий результат, відображати стан елементів, щоб воно було все динамічно в ході програми. І ще такий бонус, який є потрібний чи бажаний, це те, що схему, яку ми склали, ми можемо її як якийсь макроелемент підключити інакше. І спочатку у нас була модель доволі низька, бо ми вирішили об'єднати власну схему і елемент в одну сутність. І перше подивилися, подумали і вийшло воно трошки не те, що нам потрібно, бо наприклад, в такий момент ще вийшло, що елемент є порізана схема. Або навпаки, що не зовсім підходить. І тоді ми вирішили розділити, і власне модель являє собою два основних розробленних інтерфейси, це власне схема і елемент. Схема вміє додавати елементи, відмінати елементи, під'єднувати їх між собою і виконувати крок, крок обробки самої схеми. Елемент вміє обраховувати себе, тобто брати значення, які в нього, подивитися на нього і видавати результат. Там щодо графічної частини, пам'ятати свою позицію і такі різні речі, і крім того, пам'ятає свої стани, які він має. Ці два інтерфейси є доволі загальні, ми отримували такої універсальності, і під них можна писати будь-які різні теж. Скажімо так, моделювання різних інших дерев, там неорієнтований граф, тобто можна навіть якісь з'єднання комп'ютерів писати, рахунку якихось кластерних задач. Тобто ці інтерфейси дають таку можливість. А вже під ними ми написали власне два такі класи для моделювання логічних елементів, тому що думали і про фізичний рівень, тобто звідки нам почали, чи з фізичного, чи з логічного, не основно. Це власне базова система, базовий елемент, які відповідають по цих інтерфейсам за рахунок власне логіки логічного моделювання. Власне, як іде опрацювання самої схеми? Якщо у нас є елемент, спочатку кожен елемент на самому початку є початкове значення, задаються на зв'язках між елементами, і ми на самому початку це зробимо, що це нуль. Значення подаються на коди елементів, на множки імоці. Далі сам елемент має метод процес, який обраховує їх і дає на виходи. Граф у нас не орієнтований, так як ми підтримували до цього, до універсальності такої, і ні елемент, ні схема не знає, де входи і виходи, де початок, де кінець. Тому сам елемент відповідає за те, щоб правильно поставити результати на виходи. Другий крок схеми – це після того, як всі елементи, кожен елемент був обрахований, значення з відповідних результатів множок передаються на зв'язок схемі і беруться як середні арифметичні значення на цих множках. І так відбувається стільки разів, скільки є елементів схеми, щоб сигнал прийшов від початку до кінця, так як дати необрахований, і відповідно, щоб ми не маємо напрямку, ми не знаємо звідки почати і куди прийти, щоб без надлишковості обховати дані і обраховуємо їх всі. Як взагалі наповнюється база елементів програми? Є два підходи, це компілятивні і безпосередні елементи, тобто що перше хтось скомпілював якийсь набір, зашив програму, використав адлуниця, є якась наприклад мова в specific language в програмі і інтерпретується вона і в комісі подумає збудувати елементи. Ми використовували власне компілятивний підхід, але з можливістю платформи, тобто з можливістю додавати модулі. Тобто у нас ці елементи вони йдуть як пакети, як модулі, де ми їх написали якийсь пакет, тоді підвантажили програму і можна це робити і по ходу роботи самої програми. Тобто переваги того інтерпретативного підходу використалися ще під дією компілятиву. І власне відвантаження цих елементів, які нам потрібно використовуватися з таким алгоритмом, як Service Provider в NetBeans платформі. Ми вказуємо, що наш елемент, інтерфейс, який я на початку розказував, є Service Provider. І програміст, який пише із елементів до бази нашої, він просто вказує, що, наприклад, там і там або є
входить під цей сервіс-провайдер. І далі механізм блока серед всіх різних там класів, які є в пакеті, чи в системі вантажі, ті, які нам потрібно на панель розкладати. Наприклад, там є класні гіпоти, є різні блоки, і далі вибирають, які нети, та і або. Це звичайно проблема. Як взагалі сам елемент виглядає? Елемент складається з трьох таких частин. Це сам Java клас, це його функціонал, що він сам виконує, робить. Далі є метадані, опис мапування власне стану елементів, елементу за його графічними зображеннями. Наприклад, там лампочка логічна, логічний реалізатор, може мати один нуль, там вона засвідчена чи не засвідчена. І також йде мапування портів за їх власне функції, деякі де результат за графічне відображення на пані. І третя частина це ніграк. Ми використовуємо формати свічі, тобто всі елементи на стракері, щоб, по-перше, їх можна було і зберігати ці швидко, вони великої ресурси, програмі, і в системі контролю версії вони гарно трималися, і зберігалися масштабування. Також, власне, оце от XML опис метаданих, ми написали свій документ як ДПД, і, власне, дає можливість програмістам, які пишуть базу, дотримуватися чіткої якихось стандартів, щоб менше було помилок. І до недавнього часу ми розробили на GitHub цей ДПД-елемент, ну, ДПД-документ, який можна було зверху підв'язати. Зараз він GitHub за тим завантаженням, тому цю локальність ми чого ми досягнули на даному етапі? Доволі відповідний на статус схеми, тобто те, що ми дійшли до тригерів, тобто до елементів з пам'яттю, воно програма відображає коректно сигнали на вході на виходах, тобто ті, що ми перевіряли, писали тести, ми працюємо правильно. Потім це, власне, доступний спосіб створення системи. Потрібно писати якісь формули чи багато тексту, щоб якісь моделі скласти, можна втягувати, побачити, як вони є, скласти, подивитися. Також модульність програми. Як, власне, в користуванні можна розуміти декілька модулів, так і в розробці. Тобто люди, які працюють над програмою, можуть окремо, не залежаючи один одному, розробляти різні частини програми. І на даний момент у нас є логічні елементи, розширені логічні елементи, тобто це поєднання цих логічних елементів, і елементи з пам'яті тригери. І що, над чим ми зараз працюємо, далі усуваємо такі деякі проблеми з циклом. У нас є проблеми з циклом. Коли є цикли з тригерами, то ми зараз працюємо, щоб трошки змінити власне цю алгоритм обробки схеми і її моделювання, щоб додати, власне, краще і рахунок затриму, і асинхронне виконання якесь, тобто роботи в реальному часі. Перевага даного підходу, як до програмування і до моделювання, це, що він зрозумілий і прозорий, тобто видно чітко, де є в нас яка частина програми, де контролер, де в'ю, де якісь описи, чи в організації розробці, чи в самій розробці. Крім того, він не вимагає глибоко знання основної мови програмування і взагалі процесу моделювання. Тобто людина, яка знає, наприклад, графічну частину добре, вона може собі програмувати про графічну частину. Тобто людина, яка знає добре моделювання, але не знає сильно там програмування до цього достатньо, вона може на тому рівні, якому знає, не нам глибоко писати про моделювання. І не навантажено після процесу з машини. Ну, на сьогодні машини є доволі швидкі, щоб використовувати власне ці динамічні моделювання схеми для тестів ігрів. І не потрібно так сильно оптимізовувати, щоб компілювати ті речі на один якийсь раз. Дякую. Запитання. А яким чином ви визначаєте послідовність моделювання тих компонентів в схемі? Власне, що в нас немає послідовності, тобто, як завжди, неорієнтований. І тому ми обраховуємо
всі, тобто у нас є 5, схема з 5 елементів. Ми 5 разів обраховуємо схему. Тоді сигнал він, ну, виходить така трошки надосковість, але сигнал проходить до кінця. І, в принципі, воно працює все. Тоді зауважуємо то, а чому не зробити, щоб елемент знав про наступний свій елемент, або який до нього під'єднує? Тобто зробити набір, ми знаємо, що до одного елементу під'єднаний там набір, ну, 10 елементів, 2 елементи. Ну, сусідні, так, ніби, так. Так. Де вже ти була? Ну, дітей, значить, просте дерево. Ні, якщо діти, то будуть вже, значить, значить, сусіди просто... Ну, бо може бачити моїх сусідів і дітей. Ну, наприклад, ми так не хотіли... Може, швидше не треба обраховувати елемент, ми знаємо. Кожен документ не треба. Так, так. Ну, це є такі варіанти, тобто є багато алгоритмів, які так і працюють. Але ми цього не хотіли, бо, ну, як на нашу думку, це трохи не природньо. Бо в фізиці, так, ви берете якийсь дротик, так, і ви не знаєте там, чи ну, де зиск, що небудь. Ви не знаєте, де в нього початок, де кінець. Як включити, так буде працювати. А, ну ви знаєте, що ви з'єднали його з цим приводом. А не ви якось його поставили, і ви не знаєте, що діти після нього. Ви знаєте, що це буде. Ви з'єднали, що не де там поряд з'єднали. Ні, ми знаємо, що з чим. Що ми не знаємо, чи саме з'єднали, чи дуже коректно, чи базу. То тут річ не в цьому, що ми буде включили. Ми знаємо, що з чим приєднано, але, наприклад, якщо у вас є генератор, так, який дає сигнал, є лічний аналізатор, ми не знаємо, де він є на схемі. Так само, як ви можете, ну, батарейку включити її, що в кінець, що на початок. Тут же, ну, ми хотіли, власне, зберегти оцю природність процесу, бо прямуємо далі до фізичного рівня, та, де, ну, такі речі мають. Тоді ще таке питання. На яких платформах працює? Ну, це Java, сюди, де Java машина встановлена. Тобто Linux. АБС не буде працювати. Чому? Ми ніколи не бачимо. У нас людина з, ну, з команди, ну, яка розробляє, на MacOS пише. Тобто її запускає. Око на MacOS? Так. Ну, власне, там в репозиторії під ним. А питання, робить, що нам можна збагати дуже цікаві схеми, чи дає нам можливість, наприклад, прийняти аналоговий сигнал і видати його? Прийняти аналоговий? Ну, наприклад, я не знаю, але було б цікаво зробити. Ну, наприклад, на аналогів, є дуже багато установлень, які працюють таким чином. Ну, чи можна, будь ласка, на якої знаєте, там є адреса проєкту. Можна було так. Ми будемо діяти. Хороші відповідь. Можна подивитися, як тут. Use the force, read the source. Як тут подивитися. Там де дітка. Застягнути в нас, до речі, на мейвені, тобто, якщо хтось щось... Є ще одне питання. Просто є трошки доповнення, я працюю з тих правилах, знаю, що таке. Просто, можливо, хтось таке в майбутньому працювати, можливо, і я навіть підключуся, якщо буде така можливість. Чи... Просто типу задати цифровий чи аналоговхідний пакет сигналу в якійсь формі і його промодулювати далі по схемі. Буває таке, от, наприклад, подивився схему, знає, що там є, а далі щось треба зробити і промодулювати такі речі. І записати ці сценарії, це повітря вже відповідно. Ну, це можна, це як додаток, ну, звичайно, до програми, зараз йде просто як моделювання, власне, внутрішньої програми. Тобто ми взяли, поскладали, що нам потрібно. Просто тут я, наприклад, знаю, що дуже легко не зробити якусь схему, а задати сигнал і відтестувати елемент. Це буває дуже полегшує розробку. Правильно, щоб мати зворот. Грубо кажучи, якщо ти на виході отримаєш, що між вхідним сигналом... Тобто згенерувати відомий сигнал, і ти будеш знати, що на виході. Таким чином проміжну ланку можна тестувати. Це отакі. Що планується розвиватися? Куди розвиватися? І що далі буде до проекту? Ну, перше чергове метода, як я казав, це є навчання, це використання в університеті. У нас є курс архітектури ЕОМ, в якому, ну, планую його впровадити цю програму.
що, бо там, наприклад, до моменту тригерів той матеріал, який викладається в університеті, вже можна користуватися програмою, тобто вона там ті лампочки світло вказує там до певних лабораторних робіт. От, далі йде власне вдосконалення цього обрахунку схеми самої, тобто врахування там затримок, складніших елементів аналізу, ну, усунення таких проблем на тригерах. І вдосконалення графічної частини, щоб воно було більш юзер-френдлі. В нас ще є ідеї, щоб перевести, наприклад, на Москву, ще щось таке, нові Java-машини дозволяють підвантажувати класи різними мовами, які компілюються в Java Bytecode, використовувати. Ну, таке. Скільки на сьогодні є приготовлення реалізовані телевізії? Ну, приблизно. Ну, я скажу, там 20, може, є 40-30. Розходжу. Ну, власне, це логічні різні. Ну, логіка, є 2 і не є 3, є 2 і просто 3. Ні, ну, зрозуміло, просто скільки вже є. Що це ті стандартні, і там не або, власне, це генератор, аналізатор, їхні потім йдуть DRS-тригери. Ще, по-моєму, якісь є, точно не пам'ятаю, бо це вже люди, які на першові після нас, наступний хтось писали, що ви ще є результатом вашої статті? От ви там, ну, можна сказати, компанія схема, да, і зберігати результат. Що у вас є результат? Ну, результатом це графічне відображення, це те, що видно якийсь сигнал. Відображення чого? Стану. Стану на кожному елементі, на якомусь дитині. Ну, куди підключити цей, ну, де ви хочете спостерігати. А, підключаєте, так? Так, так, і подивитися. Ну, і то можна його зберегти, і відкрити знову продовжити. І ще таке питання, що ви пробували шукати, ну, скажімо так, інші вільні продукти, просто їх використовувати за включати? Так, є куча різних GNU варіантів, потім, ну, на Linux є багато різних, але там, наприклад, вони або розділені, що треба спочатку написати якусь там модель десь скласти, написати там, чи формули, чи якісь казівки, скажімо так, потім схему саму перенести в іншу програму, відкрити, змоделювати, подивитися. Воно доволі незручне і таке не цінісне. Ну, це дуже схоже, значить, схоже, наприклад, на програму TKGI. Ну, є багато різних програм. Ми вийшли, власне, робити слідчик в університеті. Почало, було і розвивалося, власне, і робилося те, що потрібне нашому університеті, ніж десь використовувати. Бо ці програми, що багато різних, вони специфічні більш для фізики, ніж для такого вузького, наприклад, що логіки, що з чого ми почали. Ще таке питання. Давайте, Мось. Просто цікаво, чому ви на Java? Чому саме Java? Чому не сильно? Не знаю. А, один з власних переваг це те, що на багатьох платформах можна запускати. Це розкомпільоване, а це крос-платформа. Ну, знову ж таки, можна продовжити. Python, Perl. Можна на цьому сьогодні почати все одно. Можна почати на... У вас платформа не достатньо. Я не знаю, ви не знали Java. Корм? Більше класів тепер дякую ще раз.